Я думаю, що депутати частково сплутали поняття самої програми та фізичного виділення коштів. У нас зараз є такі резонансні справи, які стосуються самого Полтавського аеропорту. Ймовірні там порушення законодавства і так далі. Тому, мені здається, депутати отак дуже чутливо поставилися до цього питання, для того, щоб не було, можливо, мовно кажучи, щоб не нести відповідальність в подальшому за якісь там ймовірні виділені кошти на їх погляд. Хочу сказати, що ця програма, що це виділення коштів, це не самі, це не фізичний процес, це лише зміни до самої програми. Ми регламентуємо ту суму, яку можна виділити. Вона може бути декілька разів менше, вона взагалі її може не існувати, але програмою це повинно бути забезпечено. Тому я думаю, що депутати дещо критично поставили до самого аеропорту. Якби його зняли, якби депутати, умовно кажучи, до сесії учора, станом на вчора, внесли правку щодо зняття саме цього пункту, не було б ніяких проблем. Але знову-таки перетворювати сесію обласної ради от на такий, ну, мабуть, якусь таку колотнечу з приводу аеропорту не варто. Щодо Полтава водоканалу і Полтава теплоенерго. Для мене не зрозумілі ці рішення. Ми будемо зустрічатися із тими фракціями, які не голосували. Я розумію, хто це може бути, і переконувати, щоб вони виділили ці, не виділили кошти, а підтримали на сесійному засіданні. Навіщо їм потрібні ці кошти? Навіщо їм потрібні ці кошти? Це дозвіл, я обмовився, це дозвіл на банківську, на отримання додаткової кредитної лінії, не більше, не менше. Тобто фізичні кошти із Полтавського обласного бюджету не виділяються. Кошти їм на зарплату потрібні, на що? Ну, бачите, говорили ризики, що вони не віддадуть потім ці кошти через півроку. Удовиченко той же говорив. Ну, Олександр Васильович трошки по-іншому говорив. Ну. Для того, щоб знайти відповіді на запитання, треба бути присутнім на комісії Полтавської обласної ради профільної. Там були обидва керівники підприємства, там були всі члени комісії. Ви ж бачите, члени комісії підтримують це звернення, а депутати, які члени інших комісій, ну, почувши слово водоканал, теплоенерго, кредит, якось трішки починають напрягатися.